Всім привіт! З вами знову Іра. Я рада вас бачити у тижні шалених стартів, які в мене вже добіг до кінця сьогодні. Я знімаю підсумкове відео, буду ділитися, чим я стартанула в цьому тижні. До речі, в мене сьогодні нормально вийшло замотати хустку. Я дуже довольна, мені здається, дуже гарно, якось так нарядно прям виглядає. Так, з кожним разом якось трошки краще виходить, тому я радію. І що в мене займається трохи менше часу, ніж завжди півчаса, я не можу ніяк це все вмостити. Так ось, я брала участь у тижні шалених стартів, і далі буду брати ще в наступному тижні магічного кубика. Тому є чим поділитись. Трошки я тут зробила собі цього цикорію, заварила, бо в мене щось голос сідає, коли я довго говорю. Я кожного дня робила підйомку, що там я знімала, тому я вже й не пам'ятаю. Я там була і в парку. Коли це я була? У вівторок, напевно, я була в парку, ні, чи в середу. В середу я була з подругою в парку, а в четвер я їздила в мечеть. І там також є, будуть підйомки, все, що я в'язала поступово, ставила маркери, там, де я закінчувала, який день. Зразу я призналася те, що я почала в'язати дещо не з понеділка, а з неділі. Дещо в мене є не в'язальне, а швейне, дещо я хочу шити. Тому я не знаю, чи є зміст вам робити зараз щось показувати в кадрі, якщо далі буде зйомка цього всього. Але мені треба хоча б зробити, знаєте, для цього, для скріна. Бо я, як завжди, забуваю робити фото для цієї картинки на відео і потім скріншочу з... Тому це така заготовка, знаєш, посміхнись і не говори, щоб мені потім зробити скріншот з відео. Так, ось в мене є така гарненька дитяча кофточка, яка в мене буде на подарунок для чоловікових друзів. У них народилася дівчинка. Комірець окремий. Комірець я все зв'язала раніше. Кофточка ця взагалі-то не входить навіть в... тиждень шалених стартів. Я нею не стартувала, але я її закінчила на цьому тижні. І вона вже у мене висохла. Покажу вам вишивку. Вчора я її випрала, висушила. І гудочки пришила. Все по феншую. Це також з цієї Alize Pratica. Я в минулому відео я показувала цю пряжу. І цю ковтинку. Ковтинка на подарунок. Потім... У вівторок я взагалі зустрічалася із свекрухою, їздили ми з нею в лікарню, вона перевіряла очі, свої очі в неї там, ну як не погано з зором, але там дещо в неї сталося з очима, і ми з нею ходили в одну лікарню. А в понеділок перед тим я купила пряжу випадково, там теж буде в підйомі відео, де якась турчанка питає в магазині, а у вас є тоненька шкарпеткова пряжа? І мені було дуже цікаво, я вже бігла за ними подивитися, що продавець їй буде показувати. Продавець їй показав ось таку пряжу, вона не тоненька, та турчанка її не купила. Тут нічого не написано на цій етикетці, бачите самі, тут написано 50 грам, я її зважила, да, вона 50 грам, і все, ні складу, нічого на ньому нема. Тільки на дотик я можу зрозуміти, що там щось шерстяне є, який метраж в неї невідомо. І все. І у цілому магазині більше не було нічого, якогось шерстяного, там тоненького чи товстенького, щоб їй запропонувати на шкарпетки. Але ось цей моточок 50-грамовий був 20 лір. Ну, це дуже дешево. І я думаю, ну, як на домашні шкарпетки, я не люблю просто полосате. І це не то, що я... Ну, не знаю, мені подобається, люди в'яжуть, люди щось комбінують, але я сама якось не хочу, воно якось мені не дуже, воно мені подобалось. Хоча в мене є полосаті шкарпетки, я їх ношу кожен день. Але я їх зв'язала із залишків того, що залишилось після чоловікових шкарпеток. І свекрові я в'язала шкарпетки, для них я використала більш однотонну пряжу, а для себе вже зв'язала такі повністю полосаті із залишків. І вони класні, улюблені мої шкарпеточки, я їх ношу, але я, якби я купляла пряжу в магазині, я б собі таку полосату не купила. Не взяла я свою цю балеринку, шкарпетку. Зараз візьму.
Я просто в минулому відео запрошувала дівчат своїх підписниць зі мною разом пов'язати ось такі шкарпетки. Я їх сама придумала. Ось вони так, можна їх носити, як сказати, відгорнуті, і можна їх носити підняті. Ця рюшечка гарненько дивиться і в одному, і в другому варіанті. І я дівчат запрошувала в'язати. Так ось, я от пряжу купляла. Коли б я сама собі купляла, я би купила щось отаке однотонне. Тут анатомічний мисочок на великий пальчик, є таке більше заглиблення. П'ятка звичайна бабусина, але все рівно є нюанси по в'язанню, і я запрошувала дівчат пов'язати. Так ось, кажу, якби я вибирала сама собі пряжу, то я б вибирала б щось отаке однотонне. Але я думаю, за таку ціну, вона мені на дотик сподобалась, ця ниточка. І я думаю, за таку ціну хатні носочки буде дуже шикарно зв'язати. І, дівчата, я купила цю пряжу. І чому я сказала про вівторок і про свекруху? Тому що у вівторок я пішла знову в цей магазин. Тому що перший день я купила 3 моточка, 150 грам. І вівторок я пішла ще купила 3 останніх моточка, теж 150 грам. Тому що вони, мені здається, дуже класні вийшли. Ось. І всі думають, що це я сама комбінувала ці кольори. Ні, ось ці кольори так складаються самі із цього моточка. Тому ну, мені сподобалось. Хоча, коли я почала в'язати ось це, мені, боже, таке якесь темне, мрачне. Але потім після цього бежевого, після голубенького, вже вони так розвеселилися. І вони такі будуть міцні. В'яжу я на спицях 3,5. Ну, я це все робила в підйомі, я не знаю, на що я вам зараз це все розказую, бо ви зараз будете слухати це все саме в цих зйомах моїх. Так, я ще стартувала бактусом для чоловікової бабусі. І я собі теж хочу в майбутньому зв'язати теж бактус. Я думаю, це буде класно. Тому що, ну, я не бачила в Турчанах таких бактусів. Я думаю, це буде дуже гарно мені. Зробити такий бактус, не знаю, з яких кольорів, і так одягати зимою, ну, буде гарно. Ну, я думаю, буде дуже гарно. Ну, я думаю, всі будуть погляди прикуті до мене. Не те, щоб мені вони не треба були, ті погляди, але я думаю, що це буде дуже гарно. У мене вже навіть є там така ідея, треба просто подивитися, що там за пряжа і яким метражом. Я не пам'ятаю, мені здається, Папатія якась, чи яка марка. Ну, там Ангора є така теж цікава. Що це за пряжа? Нако Ангора Люкс. Нако Ангора Люкс. Колір, зараз я скажу. Колір 81907. 81907. Не знаю, такі якісь нейтральні, спокійні кольори, бо я не знаю, що там може бабі сподобатися. Ну, не темне, не світле, гарне. Потім у мене є ще бажання пошити собі на літо якісь сукні або сарафани. Тим більше, що, ну, мені не потрібні якісь моделі дуже такі складні, там, чи якісь дуже приталені, да? Повинно бути таке, як сказати, вільно спадаюча сукня, не в облипку, ну, і не якась дуже широка. Я побачила в магазині ось такий журнал, і мені саме головне, ну, спідниця в платі має бути, як сказати, трішки призібрана, довга. І теж там нічого не має бути, ніякими рюшами, воланами, чи, не знаю, якимись там задумками, видумками. Тому мені сподобалась ось ця блузка, тільки можна її з такою, з трикутною горловиною, можна з круглою горловиною. Мені саме головне було вшити рукав в пройму, да? Якусь таку модель знайти, щоб мені ось тут гарно лягало. Тому я купила ось цей журнал «Бурда». Просто після дитячого журналу «Нако», коли я погортала там моделі, то мені вже страшно було, що вже буде в «Бурді». Але ні, в «Бурді» нормально. Небагато тут моделей, тут буквально 3 моделі. Модель якась така, не знаю, що таке, курточка, якесь таке плаття прямокутне, і ось ця модель, що з рукавом намальована.
Я у вівторок також, це коли їздила до свекрухи, свекрухою в лікарню, то я взяла в неї кусочок тканини, якоїсь їй непотрібної, і зробила як сказати, першу викрійку зробила на ось такій тканині, щоб подивитися, чи воно нормально на мене сідає. Сідає воно, в принципі, нормально. Якщо в мене буде бажання, я можу і сьогодні це викроїти вже не на чорнову тканину, а на тканину, з якої я хочу шити ту сукню. Так, в підйомці там все буде. Єдине, що немає в підйомці, це ось така пластикова дощечка для нарізки на кухню. Я її хочу використати як шаблон для блокування шкарпеток. Ну, перше треба її намалювати, ту шкарпетку, і потім вирізати. Вона така не міцна, трохи вона не гнеться, ну я не знаю. Ну, я думаю, що яка різниця, надіти на неї шкарпетку можна буде. Просто якщо з чогось грубшого, то я його і не виріжу нічим. Ну, ножницями звичайними точно не виріжу. Ось таке в мене є. Коли дійдуть руки, я не знаю, тому що блокаторів в Туреччині немає. Їх немає не тільки в магазині, їх і немає в інтернеті. Можна там замовляти десь, не знаю, ну, з Китаю можна замовляти. Скільки це буде йти, я не знаю. І воно ще й все в Туреччині обкладається якимись налогами, і я його не вмію замовляти через інтернет. І щоб купити в Туреччині, немає на турецькому якомусь інтернет-магазині. Тому я із Китаю не замовляю. Все, я не знаю, все. Все, що я мала вам сказати на сьогодні, на поки що. Так. У мене ще там було декілька, не знаю, питань, просто коментарів, пропозицій. Я вже їх зараз відповім на них після закінчення всього відео. Не хочу зараз перенагружати відео. Якщо вам далі буде цікаво слухати те, що там моє торохкотіння, то будете собі слухати далі. А поки ні. А поки все. Дивіться, що я там назнімала, нав'язала за тиждень. І хоч я вже вам все показала. Але що, я даремно знімала? Так, зустрінемось тоді ще в кінці відео. Понеділок сьогодні я поїхала купити спиці. Купила п'ятірку і шестірку Нітпро, тому що в суботу не вдалося мені купити. І зайшла тут в один свій такий з улюблених магазинів, де продаються ці спиці. І де продаються пряжа більш-менш така пристойна. І мереносики тут є, і ця Донна мереноси є. Ось тут є і Ализе Маріно. Але на європейській стороні було дешевше. Останній раз я купляла за 63, а тут 75. Газал. Нако-нако. Є така пряжа. Як сказати? Боже, в пасмах ручного фарбування 100% меріно. Таке, тут є і меріно, і поліамід, і є 100% меріно. Ось ці по 180, ці... А ці по чому по 100? Ось такі маленькі 50-грамові по 60. І тут мені ще подобається, що в цьому магазині є кіт мохер. Тому що, ну, це треба на європейську сторону їхати, щоб купити кіт мохер. І ще є в цьому магазинчику. Ось такі я купувала яскраво-жовті для своєї безрукавки. Так. Ось таке турки люблять в'язати цими квадратами. Ярн арт джинс також тільки є в цьому магазині, в інших я взагалі не бачила. Так.
Є такі Гімалаї, 75 акрил, 25 альпака. Так, є різне наку. Супер ламс. Аризела Нагол, 58 лір. 100 грама, 50 грама 50 лір. Bunun 100 gramı 50 lira parlakları. Bunun da 100 gramı 45 lira. Boyalılar. Так, тут нако Перу, а тут ще є така секретний нако. Секретний кіт мохер. Ой. Кажи, чого ти до мене тут лізеш цими лапами, турбуєш мене, спи. Я тебе не чіпаю, все. Так. А ще нако преміум кваліті, 100% шерсть, якась така груба. Грубезно. Так. Ось такий колір. Мені здається, ні, не такий. Ось, але ось такий я купила для на бактус для чоловіка бабусі. Ну, не на бактус, а на шаль. Не знаю, як його назвати, шаль. Типу шальчики, це гачком, а я буду в'язати спицями. Що тут ще є? Є якийсь Yarn Art Allegro. 13 шерсть, 41 поліамід, 46 акрил. Небагато цінного. Фібра Натура бавовна. І ось це папірус. Папірус. Там, де шовком. 78 бавовни, 22 шовку. Скільки цей папірус? 60. А це що таке? 36 меріно, 28 котон, 18 льон, 18 бамбук. Цікаво. Тільки риба я не люблю. І маріно, і котон, і льон, і бамбук. Цікаво. Ще одна мадам в шляпі. Без рукавичка. Гачком щось. Це що? Це теж гачком. Капор. Гачком. От бачите, як багато гачком. Гачком. Трохи гачком, трохи спицями. Це що таке? Снуд, напевно. І турбинка. Газал Бабі Лав. Хотіла я її перед тим купити, але не знаю. Потім в інтернеті почитала якісь не дуже відгуки на неї. І не купила. Газал є Бабі Вул. XL. Ой, і всякі бейбі. Бейбі – це акріли. Yarn, я шукала цей Yarn Art Jeans Plus, хотіла спробувати його. Але був тільки звичайний там джинс в іншому магазині. А, да, до речі, ще в іншому магазині є Yarn Art, а я сказала, що тільки в цьому. 55 котон, 45 акрил, 100 грам, 160 метрів. Але трохи занадто груба ця нитка. 100 грам, 160 метрів. А я зараз зв'яжу з Alize ось того пратіка. Там в 100 грамах 220 метрів. Ну так, да, це ще грубше. Ні, мені цей джинс плюс не підходить. Занадто товсте. Ой. Так.
Alize Cotton Gold. 100 грамах 330 метрів. А якими спицями рекомендують? 3,5 і 5. Ну, теж цікаво щось. Cotton Gold. Непогано, можна було б із такого спробувати. Cotton Gold по 55. Буду знати. Alize Cotton Gold. Так, все. Виходимо. Такі всякі шнурки для сумок. Браво, Бейсуна Яне. Так, вийшли. Підемо ще там в один, може, там є щось зараз по розпродажах. Таке, знаєте, іноді я купляю якісь типу Kid Mohair, самий дешевий. От навіть та сама рюшечка на шкарпетках. Або її кудись підмішати, іноді не завадить. Так. Ну, нічого теж цікавого такого, щоб я могла купити, я не бачу. Але щось по 10 лір. Знаєте, оце таке, як то на Коперіс, м'ягеньке. Ну, на дотик приємне, але я щось теж не люблю дуже таке. Не знаю, як сказати, штучне. Так, так, так. Тут щось по 20 лір. 80 бавовна, 20 пак. На дотик нормальне. По 20 лір. Ну, це вже не таке приємне. На дотик якось це. Це якесь м'ягеньке, а це жорстке. О, це м'ягеньке. А це жорстке. Це щось інше. Ні, те саме. Це теж трошки жорстке. А тут як ото... Ні, тут це навіть не з нього етикетка, тому що видно, як нитка відрізняється. Ось. Тому оцей акрил, як на мене. Або більше тут акрилу. Так, не знаю, не буду тут експерта включати по складу. Але я просто не маю ідеї, що з нього можна робити. Якось перед тим я купила була тут ось цей шнурочок на сумку, і я ще поки з нього нічого не зв'язала. Так, все. Йдемо далі. Що тут є багато такої іерархії, я теж з нього нічого не в'язала і не збираюсь. Ось такого в'язала мочалки на кухню і в ванну. Мені сподобалось. І добре мені кухню відмивало. Тут все шнурки, рафія. Питають за шкарпеткову пряжу тоненьку. Зараз ми побачимо, що він їй запропонує. Daha ince değil miydi bunlar? Ne kadar fiyatı acaba? Ось такий він запропонував.
Але вона хоче тонкіше. Бачите, нема нічого. Ось такі запропонували. Але фіяти не кадар? Кемал абу, воклар не кадар? Нейле? Бу 20 50 грам. Тамам. Грам ма? Лир, 50 грам. Evet, ve para. Tamam, iki tane alacağım. Teşekkür ederim. Biz musibi dva takih motoçka. Хоч вони і грубі, але ну, мають право бути на відчуття, щось там шерстяне є. На етикетці, звісно, нічого не пише, але за 20 лір можна купити. За 20 лір. Будуть якісь такі зимові шкарпетки. Але бачите, запитали, і то іншого більш нічого немає. Так, а це інший магазин, я вже з нього вийшла. Всередині вам знімати не буду. Покажу вам трішки вітрину. От є майстри, які дуже гарно в'яжуть ляльки. Ну там такі, знаєте, мікроамігурумі. Дуже тоненька нитка і дуже тоненький гачок. Тому рідко, але трапляються майстрині, які... Пардон. Так. Що там ще далі? Ой, класна жирафа така, що з кільцями на шиї. А, ось вона. Який капор з квадратів. Ну, ось тут на вулиці така пряжа, що на розпродажі. А я йду далі. Спиць там не було, до речі. Я казала, не люблю я рябеньку пряжу, не люблю, але купила ще ну, три моточки ось такої. Вона трішки грубша, я думаю, на спицях номер 3 можна зв'язати такі домашні носочки і собі, і чоловіку. Я думаю, вистачить три моточка по 50 грам. Якщо нічого не видумувати, то на мене піде десь грам 60-65 і чоловіку грам 80 теж повинно би вистачити. Тому купила 3 таких моточка. Хоча не планувала. Планувала тільки спиці, але все, більш нема що показувати. Йдемо далі. Їдемо додому. Покажу вам ще красу. Сторону навіть не зупинилася, щоб подивитись на водичку. Діти бігають, граються, ганяють голубів. Босфор. Так, я приїхала з магазину вже і покажу вам швиденько те, що я купила. Ось я вже показувала, що я купила таких 3 рябеньких моточки на домашні шкарпетки. Але, до речі, якщо нитка грубша, то, можливо, їх потрібно буде більше, ніж мені йде на тонку пряжу. Ну, мінімум одна пара буде. Так, потім, що я ще купила? Я їхала по спиці купила. Слава Богу, вони були. А, купила ще ось такі спиці. Вони дуже дешеві. Але, не знаю, в'язати шкарпетки мені якихось там, не знаю, дорогих, я не пробувала. Я ось такими в'яжу. І мені нормально. Просто я дивилася на Knit Pro.
панчішні спиці, і мені якось там кінчики не сподобалися. Тому я думаю, що я маю купляти такі дорогі спиці, то за 12 лір ось купила ще собі. У мене є дві пари таких і дві пари таких, але іноді щось там перезнімаєш, то ще щось набираєш, то те, то все, і вони мені потрібні. Так, потім ще купила ось таких кольорових ниток для вишивки. Купила, тому що поки ціну не підняли захмарну, то зроблю собі, ну, маленькі запаси, тому що я не рахую, що це дуже багато, 10 штучок. І перед тим я ще купувала ось такі кольори. Ось такі кольори. Ось це дитяча кофточка, яку я вам вже показувала. Я до неї тільки пришила планку і вишила такі, не знаю, ніжний декорчик. І ще я до цієї кофточки почала комірець. Комірець я мала починати ніби з понеділка, але, дівчата, я вже не витримала і почала це все в неділю. Тому що я не знаю взагалі, як я сьогодні зможу в'язати. Понеділок в мене, знаєте, такий день прибирання. І я не знаю, вже, напевно, 2 години дня, а я тільки приїхала додому. Я ще нічого не в'язала, не починала. І треба в хаті прибирати, потім вечерю готувати. Тому побачимо, як в мене сьогодні складеться з в'язанням. Я вам показую те, що в мене зараз є на даному етапі. Ну, кажу, вчора я вже почала ось такий комірець. Не гарантую, що він буде до цієї кофти. З таких ніжно-рожевих ниточок. Не знаю, чи він сюди пасує, чи не пасує. Закінчу, подивлюся. Подивлюся, як воно буде. Так, комірець я вже почала. І я вже почала навіть бактус для чоловікової баби. Кажу, хоча я мала починати ніби сьогодні, але я вже почала все в неділю. Не в понеділок, а в неділю. Знаку Angora Lux Color, такі рябенькі. Я вже почала в'язати. От кусочок прив'язала такого бактуса. Маркерочки, до речі, я зробила сама. На європейській стороні купила ось такі кулончики. І в іншому магазині купила такі кілечка і просто прицепила їх, тому що і мені хочеться якоїсь такої цікавої краси. Так, а не тільки цих облізлих лампочок. Так. Тому і таке я почала. Потім, у мене ще має бути на цей тиждень задумка не тільки по в'язанню, а і по шиттю. А що я хочу шити? У мене є тканина, і я хочу шити плаття з довгим рукавом. Я побачила журнал, ось такий журнал Бурда. Не знаю, тут немає особливо багато ніяких моделей, ось буквально декілька штук. Такі якісь, не знаю, що це таке, вітрьовка, пальто, не пальто, якийсь плащик. Отаке плаття, ось таке. І потім ось така кофта, як ось тут намальована. Мені що саме головне, це пройма. Тому що тут, якби все, можна сказати, буде просто, прямо і нічого особливого. Але мені потрібно в пройму гарно вшити рукав. Тому я купила цю викрійку заради ось цієї пройми. Тому побачимо, як воно буде, чи в мене щось взагалі буде. Вчора я перенесла викрійку з, скажімо, цієї заготовки на інший папір, тому що він міцніший, цей дуже-дуже тонкий, просто я його поки розложила, то вже воно рвалося в руках, а ще кіт на нього декілька раз пригнув, і воно вже взагалі докупи там не тримається. А ось це я взяла, обвела те, що я планую собі пошити, якщо воно в мене вийде. Так, поки що в мене ось такі просування на даний етап. Комірець вже майже і закінчений. Я не очікувала, що він такий швиденький. Він був на 19 рядів. Таку знайшла схему в інтернеті.
Ось так. Ось такі у мене поки що. На даний момент в мене така ситуація, а далі буду ділитися по своїх просуваннях, як там буде йти далі. Тому до зустрічі. Ой, а що до зустрічі? А я вам списки показала? Чи я просто потренділа? Ось ці маленькі показала, а ці не показала. Купила Knit Pro шестірку, тому що я нею вяжу ту павутинку. І купила п'ятірку, тому що я нею вяжу ось цю ковтинку. І мені на в'язання рукава потрібно дві спиці, тому що одною, ну тут вже, у мене вже п'ятірка зайнята комірцем, я не знаю, скільки вже треба тих спиць в запасі, щоб їх було, щоб вистачало. Але варіант купити набір дорогезний цих вкорочених спиць, якими я не знаю, чи буду я ними користуватися. Мені вже писали дівчата в коментарях в інстаграмі, що дуже втомлюється від них рука, довго ними не пов'яжеш. Мені рука і від цих, якщо чесно, втомлюється, і від звичайних. В мене якийсь такий захват лівою рукою, що у мене потім зводить отак от мізинець і безім'яний. Тому я іноді ось так в'яжу, а іноді беру спицю між ось так, як палочку-копачку, тому що взагалі мізинець відпадає в мене. Я не знаю, як я так тримаю. І вкороченими спицями, наприклад, дитячий рукав може бути і незручно в'язати, тому що дитячий рукав все рівно, він дуже маленький. А моїм методом, двома спицями, я буду їх собі там міняти і буду помаленьку просувати. Може, тут щось нове пише. А, американський 8, американський номер 8. Це мої старі спиці, а це нові. Нові були в такій новій упаковці. Я ще запитала, а чим вони відрізняються, чому вони в іншій упаковці, але ціна була нормальна, однакова. Бо я завжди купляла ось в такій класичній упаковці. Шестірка, хай поки буде. І дві п'ятірочки в мене вже тепер. Так, все, тепер точно все. Добрий ранок вам, вівторка. Я сьогодні не спала до обіду, а зранку уже почала в'язати. Зазвичай я сплю дуже довго, а тут зранку я почала в'язати і маю на сьогодні ось такий результат. Вчора я вам показувала ось ці моточки, тому ви вже будете впевнені, що це я не раніше почала, а це почала в понеділок. Сьогодні зранку я поставила маркер, де я вчора закінчила. Ось це я прив'язала стільки. Як завжди, бабусиною п'яткою. Нічого видумувати не буду, не хочу і поки що ні. Так, ну що я вам хочу сказати, що після таких носочків, я навіть думаю, що є шанс, що я колись полюблю полосате в'язання, полосаті вироби. Тому що мені ці носочки дуже сподобались. На початку, коли я зв'язала ось так, мені дуже не сподобалось. Тому що тут якесь таке рябе непонятне. Ця якась плямиста нитка. Потім почалося чорне, синє, чорне. Ну так воно мені не гарно виглядало. Я вже думала так, кому це я подарю? Вже думала так, будуть ці шкарпетки для баби в село. О, але потім, коли вже почалася ця бежева частинка, о, вже мені веселіше стало. І вже після голубої, о, думаю, ну вже друге діло. Потім я зрозуміла, як вони чергуються. І продовжила в'язати до того моменту. Я зрозуміла, що ось у мене полосата ниточка, вона у мене тут була на п'яточці. Після неї буде, ну, я зрозуміла, де, як сказати, з чого я почала. І що я зробила? Я дов'язала до моменту ось цього полосатого. До речі, мені вже тут потрібно буде закривати мисочок. Я відрізала ниточку. Ось тут я відрізала ниточку і продовжила в'язати другу шкарпетку, щоб вона починалася симетрично. Я не знала, чи я хотіла це підбирати чи ні, але потім вирішила, ай, ладно, спробую. Я бачила, що закінчиться на бежевій частинці. На бежевій частинці закінчилося трошки, ну не знаю, трошки ніби рядочок чи два не вистачає бежевого, щоб починати чорне. І я вже подивилася тут інші моточки. Один моточок
Ой, не знаю, починається з голубого і чорне зразу переходить. По верху я теж бачу, що остання ниточка буде ось ця блакитна. Так, тут теж починається щось темного, і тут теж кусочок полосатого переходить в темний, переходить в синє. Тому я не знаю, чи буду я підбирати секції чи ні. Якби в мене було їх 4, цих моточка, то можна було би гратися, обрізати ці секції. Але я тоді думаю, які тоді вийдуть шкарпетки для чоловіка, якщо я зараз собі понаобрізаю, а йому потім я не знаю, що будемо ліпити, з чого буде. Так ось 50 грам. 50 грам в мене зараз виглядає ось так. І ще є 100 грам. Ну, на чоловікові шкарпетки в мене є ще одна пряжа, товстенька, темно-синього кольору. Тому я можу з неї, наприклад, скомбінувати п'яточку. І тоді, думаю, йому вистачить. В'яжу на спицях номер 3,5. Дуже швидко летить на 3,5, дуже швидко. Не рихло, нормально, гарно, не рихло. Резиночка гарна, пружня. Набірний край дуже гарний, еластичний. Я думаю, ще після ВТО, знаєте, ця шерсть може ще трошки розпушиться і будуть ще вони більш такі збиті. Хоча і зараз мені все подобається. Поки відкладаю це, поки я не знаю, чи буду я там щось комбінувати, ті секції, чи не буду. Відкладаю і буду продовжувати далі в'язати дитячу кофточку, тому що її треба якось найшвидшим часом закінчити. Вчора я, до речі, напевно, не показувала, що вчора закінчила я цей комірець для того, щоб звільнити спиці номер 5, бо там я починала на спицях номер 4, 4,5 і 5. І вийшов у мене ось такий гарний комірець для кофточки. Тому треба продовжувати швиденько рукава, закінчить і забудь. Тому що може бути таке, що ми в неділю підемо в гості до цих людей, в яких народилася дівчинка, і це треба буде вже мати готове, щоб його подарувати. І гарний комірець вийшов. Зробила айкордом по кругу, зробила шнурочки з айкорда. Все мені подобається поки. Тому так, закінчу цю, а далі будемо бачити, що буде в завтрашньому влозі, чи як його сказати, завтра. Так, покажу вам трошки історичну церкву на європейській стороні Стамбула. Ми тут з свекрухою вийшли по справах. Ось тут відомий такий, не знаю, як сказати, магазин із солодощами. Там вони завжди прикрашають гарно свій магазин до Нового року, до Дня Валентина. Прапори турецькі продають. Ось так, просто ми тут сіли на пеньочку, і я вам вирішила показати трішки цю церкву. Вони, як зазвичай, закриті. Я не знаю, можливо, в неділю тут хтось щось працює, але... Я навіть не знаю, який це патріарх. Рим-ортодокс. Римо-католицька церква. Ось так. А я казала, що мені не подобаються рябенькі носочки. Сьогодні поїхала і купила ще. А ще покажу, свекруха купила собі, хоче, щоб я її навчила теж в'язати носочки. Так. У мене вже впав пакет. Купили ми таке Bambino Lux Wool. Пише, що 60 Merino, 40 акріл. Два кольори ми вибрали, будемо комбінувати. Ось такий і ось такий. Так.
Хоче свекруха, щоб я її навчила в'язати носочки. І там декілька ще купили цих панчішних спиць. Ось такі покупки. Сьогодні середи, ну не ранок, обід. А ми зустрілися з Анею, яка приїхала з Німеччини ще на в понеділок, але зустрілися і вийшли на прогулянку. Ось вам показую таку гарну прогулянку. Там Аня. І там далі є такий невеличкий парк. Ось там видніються мінарети з дуже красивої мечеті. Біла мечеть вона називається, дуже велика. І ось такий красивий краєвид. Я взяла з собою в парк ковтинку, якщо вдасться трошки прив'язати рукава. Так, що сьогодні середа. Ось це у вівторок, я тільки вчора ввечері трішечки тут підцепила. І зробила ще там по викройці дещо, потім пізніше покажу. І це сьогодні я почала в'язати, ну можливо ще вдасться щось прив'язати. Ось такий у нас краєвид, шикарний. Котик сидить, хоче поцупити, нашу піцу. Піца картопляна. Так. А це Аніна шаль. Велика, як плед. Я вже собі теж таку хочу. Дівчатка, всім привіт. День четверга. Так, я вже буквально в пальті готуюся на вихід, тому що сьогодні четвер, і в мечеті Сулейманія роблять іфтар, таку ніби як вечерю. Пісну вечерю, як сказати. Вечеря після посту, да? Так, але я хочу швидко показати, що я там вже зробила за вчора, позавчора. Так, понеділок я там щось робила підключення. Вівторок я поставила ось тут маркер, да? У вівторок я тільки буквально приєднала ниточку на рукав і прив'язала декілька рядочків. Ось це я зробила у вівторок. Але у вівторок я ще зробила ось таку заготовку для сукні. Сукня має бути по типу, не знаю, по типу такого, можливо, з круглою горловинкою. Вона має бути з відрізною талією і має бути довга спідниця донизу. І я поїхала вівторок, взагалі зустрічалася з свекрухою, їздила в лікарню. І також я в неї вдома взяла якийсь непотрібний їй кусок тканини для того, щоб спробувати цю викрійку, чи вона взагалі на мене нормально ляже, чи цей розмір буде немалий, невеликий, як ці виточки, як цей рукав. Ну, не вистачило мені, на довгий рукав не вистачило, і на другий рукав мені теж не вистачило, вистачило тільки ось так от примірять. В принципі, непогано, мені подобається, як воно на мене лягло. Можна буде вже не на чорнову тканину, а на тканину, з якої маю шити плаття, можна буде переносити і пробувати вже шити помаленьку. Так, це було у вівторок, я тільки приєднала. Середа, це вчора було. Вчора я зустрічалася зі своєю подругою Анею, якою ми ходили в парк. Я вже підключення, ви бачили це. Я почала там один рукавчик, я його, до речі, там і закінчила. І вчора ввечері я вже приєднала вдома другий рукавчик і за вечір закінчила другий рукавчик. Тому ковтинка готова. Десь тут від неї комірець, вона ще не пройшла ВТО, я думала сьогодні, але сьогодні я теж не встигаю. Сьогодні почала в'язати бактус, але покажу вам вже завтра, наскільки я продвинулася з бактусом. А може ще будуть підключення сьогодні з мечеті, можливо ще щось покажу. Ну, думаю, покажу. Так, тому все, до зустрічі. Ось прямо видніється дівоча вежа, а там далі за нею міст видно. Ось так виглядає європейська сторона Стамбула.
Ой, ось це азійська сторона Стамбула, а ось це європейська. А між ними йде міст. У центру кораблика там є таке кафе невеличке, можна попити чаю, кави, там щось поїсти, але просто я по понеділках і четвергах пощу і не можу їсти. Так, ось це також європейська сторона. І на європейській стороні там є ще таке поглиблення, яке називається Золотим Рогом. Ось це все європейська сторона. І ось це прямо, куди ми зараз будемо трошки запливати. Це називається Золотий Ріг. Так, Айя Софія, де Айя Софія? Там, напевно, це Султан Ахмед видніється. Ой, де я там показую, десь оце. А, ось це Айя Софія, а ось то Султан Ахмед. Ну, я думаю, так, але мені проти сонця не дуже то й видно. А ось цей пагорб, це Гюльхане парк. Гюльхане, напевно, так. Ну, в загальному, ось це територія вся, де, Боже, де Топкапи, де жив, де жила Гюрем Султан з Сулейманом. І ось на цьому пагорбі, так от все, був там парк їхній. Я не знаю, навіть фільм знімали в тому місці чи не в тому. Мені здається, що не в тому. Фільм, мабуть, знімали, там були, ну, в якомусь іншому місці. Сьогодні, як на диво, мало людей. Дуже мало. Так, до зустрічі. Дуже гарна ця мечеть. Вона, це не Сулейманія, це називається мечеть Єні Джамі. Вона, не знаю, як сказати, зразу на Емінюню знаходиться. Настала, яка це, друга молитва. Друга обідня молитва. Але я йду вже в Сулеймані. В Сулеймані ось там видніються такі великі шпилі. Мені треба туди, але туди треба через всі базари. Тут вже таке туристичне місце і багато тут людей. Ось прямо це Месир-базар, єгипетський базар. Єгипет, до речі, по-єгипетськи Месир. А Месир, до речі, означає кукурудза. В Туреччі Месир – це кукурудза. Я не знаю, що це по-єгипетськи означає Месир. Може, теж кукурудза? Може, в Єгипті вирощували кукурудзу? Не знаю, якщо чесно, я історію виникнення назви Єгипту, тому нічого вам не підскажу. Горішки, горішки, лукуми, всякі солодощі. Ой. Ковбаси якісь. Ну, ковбаси це більше такі, знаєте, бастурма або там, або суджук ковбаса. Риба, сири. От я, до речі, не знаю, турки продають оці всі сири,
ковбаси просто на відкритому небі під сонцем. Все під сонцем кричить там привіт. Оливки. Оливки теж всіх кольорів радуги. Не знаю, чи вам таке цікаво. Ну, ще минутку познімаю, хвилиночку. Бо тут більшість все буде одноманітне. Там далі ще буде одяг. Оливки, приправи, чаї з роз. О, а ось це такі засушені продаються перці, баклажани, їх потім заливаєш водою, вони розм'якають і можна їх фарширувати, і будуть фаршировані перці, баклажани. А це виноградне листя для голубців. Вони роблять голубці такі малесенькі, довгенькі, з виноградного листя. Може, дивіться, балаган. Ось турецька посуда, точніше посуд. Мила вони теж всякі люблять. О. Так, все, перевалило за 5 хвилин, вистачить. Так, тут є такий магазинчик з камнями, і ось тут я була, купувала собі, до речі, цих не було таких. Я купувала собі ці камінчики для маркерів на вязання. А зараз тут вже є така бірюза гарна. І ось цих червоненьких я теж не пам'ятаю, а може і вони були. Шість штучок 50 лір. І ось це так гарно блистить. Тому що готових маркерів в Туреччині немає. Можна купити тільки якісь такі заготовки. Я там купляла ще кілечка і вішала на кілечка. Ой, ну гарне. Може я зараз щось собі ще виберу. Bunlar gerçek şey mi? Plas yapma mı yani? Bunlar denizden kabuk işte. Yani orijinal şey mi? Plastiği falan yani yapması değil. Orijinal denizden çıkan. Şimdi bunu ilaç niyetiyle soruyor mu da o yüzden? Tamam onda. Onlar eriyor bu normalde. Direkt denizden çıkıyor. Hatta denizden alıp direkt getiriyor. Хотіла я купити таку пов'язку на голову, але ось ці пряменьки, вони дуже вузенькі, а ось ці з перехрещення мені поки вони не потрібні. Мені з ними зручно зав'язувати хустку. Так, маркери ці не купила, йдемо далі, стрималась. Так, ну і тут нічого не куплю. Так і буде. Заходжу на територію мечеті Сулеймані. Тут в них дуже гарний краєвид. Але я думаю, якщо ви приїдете туристом колись в Стамбул, то ви обов'язково відвідаєте Сулеймані. Видно Галатавежу, міст. Гарний дуже краєвид. І мечеть дуже красива. Це ж мечеть султана Сулеймана. Я думаю, я вам вже це показувала, але такі у мене четвертому покажу знову. Ось там, не знаю, як сказати, могили.
Але, якщо чесно, я навіть не знаю, чи там є могила султана Сулеймана, можливо, є. І ще ось ця азійська сторона, там є така велика вежа, і вдалині видніється така біла мечеть, теж дуже гарна велика мечеть. Але вона на азійській стороні. А я вам зараз покажу, знаєте, де ми вчора з Анею ходили? Там такий був прапор великий. Ось ця мечеть, а ось там така паличка і на ній червоний великий прапор. Ось ми вчора гуляли в цьому парку, де теж такий красивий краєвид відкривався на місто. Цей прапор дуже добре видно, бо він на самій вершині. І зайду зараз в мечеть, подивлюся, чи є там хтось із моїх знайомих. Знайому дівчину. Піду привітаюся і піду, можливо, далі. Я все хотіла вам показати цю вечерю, яку робить мечеть, організовує для туристів. Але мені тут так класно проводити час, що я забуваю вам ще зняти. Ми вже все поїли, зустріли там багато туристів. З Австралії, з Аргентини, з Бразилії, з Канади, хто ще там був, з Америки, хтось там був з Нью-Йорка. Тому, така тут є кусочок стекляної підлоги, і там дівчата вже прибирають, бо ми вже все поїли. У нас була вермішелька така з курячим м'ясом, а там був супчик. Фініки дуже смачні, я вже не знаю, скільки ж тут з'їла. Ну, зрозуміло, показувати вже нема що. А там був чечевичний супчик ще є. Курочки вже нема. Такий я блогер. Все поїли, Іра пішла показувати. Ну, ось так. Тут в офісі ще є такий невеличкий стендик з коранами, а з самого верху стояв, дивіться, що український переклад священного Корану. Така гарна книжечка. Туристи, до речі, коли приходять в мечеть або в офіс, можуть собі взяти також безкоштовну літературу. А я поставлю там, де вона була. Добрий ранок, п'ятниці. Ще носила, прив'язала рядок, а потім згадала, що треба ж показати, ну, наскільки я просунулася за вчорашній день. Так, ось цей трикутник вже в мене був зв'язаний. Де в мене тут оця шпилька? Ось так. Ось ці перші дирочки, другі дирочки вже були зв'язані. А ось це я просунула завчора. Я зважила моточок, коли вив'язала цю коричневу половинку. Із 150 грам залишалося 127. Ще я зважила також. Із 150 грам залишається 111. Секція вже переходить на сіру. Ну і сіра якась така доволі велика секція. В бежевій секції була відірвана нитка. Ну, бежева секція була просто прив'язана до рижої. Ось так. Ну, і тут видно ще, що навіть колір тут трішки один, тут більш такий рижіший. Ну, і тут бежеве щось там є. Такий плавний
не план нитки, чуть більший перехід, але як воно мало бути насправді, якби не було відриву нитки, не знаю. Ну, гарно виглядає, нормально. Так, це поки я тут придумала бубляшки. Ну, візерунки видумую сама, просто що хочу. Якісь тут просто дирочки в два ряда, там в один ряд. Тут такі, типу, метелики. О, і буду там якось собі чергувати, дивитися по візерунку, що мені там хочеться. Можливо, ще буде один ряд до кінця цих шишечок. Можливо, не буде, хто його знає, побачимо, як далі буде лягати. Лягати будуть секції. Ось стільки. Якщо ось це закрити, то стільки за один день. Дуже, дуже непогано. Мені подобається. Ось так. Все, іду в'язати далі. Продовжую. До зустрічі. Добрий ранок суботи. Сьогодні в мене буде останнє підключення з тижня шалених стартів. Показую, що мені вдалося пов'язати в п'ятницю. Субота – день тиші, тому я, звісно, буду продовжувати щось в'язати, але це вже не війде в підсумкове відео. Тиждень стартів якби закінчився, тому те, що я просуну далі, ви вже побачите з наступного тижня. Ой, так ось, вчора я зв'язала, поставила вчора ось цей зелений маркер після цих бубляшків, і вчора мені вдалося зв'язати до ось цієї платочної в'язки, да? Я зробила ще, після цих пуп'янків зробила ще там такі, не знаю, такі по два рядочка дирочок, зробила ще таких метеликів, і це вже я прив'язала сьогодні. Тому, думаю, підключаюсь, роблю відео і буду продовжувати в'язати далі. Так, якщо, як сказати, не знаю, ви мені врахуєте цей проєкт чи ні в тиждень шалених стартів, тому що ось цей трикутничок, я його почала ще в неділю в'язати. Я його почала, побачила, як воно взагалі, чи воно вийде, чи воно буде виходити. Я зрозуміла систему і вже далі почала в'язати сама там. І видумувала сама собі, що я хочу. Шукала в інтернеті якісь оці пупиришки і видумувала далі. Тому, можна сказати, ось стільки я прив'язала за один тиждень. Не кожного дня я його в'язала, але... До речі, вчора я зважила на ось цьому етапі, це сьогоднішній, а вчора ось я прив'язала ці метелики і зважила, в мене вийшов залишок 90 грам, тобто ось це я вив'язала 60 грам і ще 90 залишилося. Я не знаю, залишилося ще так досить багато, і вже хустинка така теж немаленька. Я вже не знаю, вже одне крило, напевно... Ну, метра ще немає, але якщо спиці у мене 80-ки, то, а може і метр. Ну, будемо рахувати метр. Метр, так, одне крило. Ось тут, не знаю, тут, звісно, менше. Ось такий в мене бактус. Вчора показала його своєму чоловіку. Чоловіку дуже сподобалось. Цей бактус я планую подарувати... для чоловікової бабусі, дасть Бог. І заодно я потренувалася, як його в'язати, тому що я теж маю намір собі такий бактус зв'язати. Так, друге, що я вчора почала, ось із цього Alize Cotton Gold пратіка в 100 грамах 220 метрів, колір номер 21, сіренький такий, світло-сірий колір. Я почала в'язати дитячу жилеточку, безрукавку. У мене там є в мечеті одна знайома, і вона скоро має народжувати. Тижня 3-4, вона буде народжувати, в неї буде хлопчик. І я хочу їй також зробити якийсь такий невеличкий подарунок, тому хочу зв'язати безрукавочку. Ось така в мене ідея прийшла. Ой, ці мотиви я взяла із того бактуса, що я в'язала для свекрухи. Дуже тут сильно немає місця розігнатися на якісь там ромби. Але ось так мені захотілося
Ну, і воно не складне, простеньке. Так. А це має бути спинка. Це лицева сторона, не виворітня. Просто у мене така задумка, що ось така вона буде ця жилеточка. Тут буде візерунок, а тут буде виворітні петлі, не лицеві. А лицеві у мене з середини. Буде ось так. Ось так буде. Все мені подобається, як воно лягає в полотно. Все добре. І тут все гарненько. Але... Так, це я дов'язала до підрізів. Далі просто мені потрібно зробити наступні розрахунки. Там, скільки мені сантиметрів залишити плече, скільки зробити убавок на підріз, скільки... петель мені тут на горловину збавити. Тому оце я вчора розрахувала, якої мені ширини вона потрібна, приблизно ця жилеточка. І просто набрала її, оце дов'язала до підрізів, і далі вона потребує наступних розрахунків. Тому поки я ще це не зробила. І що я ще зробила? Були в мене ось ці шкарпеточки початі у вівторок. Напевно, у вівторок, не пам'ятаю. Так ось. Ось ця шкарпетка вже була зв'язана до мисочка, далі вже потрібно робити збавлення на мисочок. А ця була шкарпетка зв'язана менше, вона була зв'язана до... Ось, я поставила маркер, скільки я вчора прив'язала. Буквально декілька рядів. Один рядочок бежевого я ще прив'язала, тому що тут було, наприклад, 7 рядочків, а тут на 6 рядочках закінчилась бежева ниточка. Тому я відмотала секцію і почала в'язати ще рядочок бежевого, тоді далі там пішло чорне оце, чи яке воно чорне. І далі йде ось це голубеньке, чорне і рябеньке, і знов буде закриття на мисочок. Ну, ниточку я вже приєднала, дов'яжу спершу одну ось цю шкарпетку, подивлюся, на якій секції закінчиться після рябенького. Після рябенького має бути ось ця чорна секція і синя. Тому я подивлюсь, як закінчиться. Отут в мене є ще чорна секція і синя. І я можу закрити також мисочок на цій шкарпеточці. Ось так і буде. Да, оцей кусочок буде на закриття мисочка на ось цю шкарпетку. А тут вже буду в'язати із новенького початого моточка. Ось так вчора пройшов мій день. Сьогодні буду продовжувати в'язати. І зараз все. Зараз все. Так, все, дякую всім за увагу, за перегляди. Зустрінемось тоді у цьому магічному кубику. Побачимо, що я закінчу вже в наступному тижні, або чим я вступлю в цей шалений кубик. Тому все, до зустрічі. Так, ось уже кінець відео. Зараз я знайду. Десь було одне питання і два коментарі. Не знаю, чи я буду ці коментарі ще коментувати, але зараз побачимо, як піде після першого питання. Можливо, у мене відкриється дуже бажання чи друге дихання ще відповісти на... Ну, не то, що відповісти, а просто пороздумувати над коментарями. Так ось. Я пишу, людина такий коментар. Дякую, що ділитесь своїм досвідом і в'язальним, і релігійним. Якщо можна питання, яке ставлення мусульман Туреччини до християн? Чи таке ж терпиме, як до питань покриття або не покриття хусткою? Як часто зустрічаються випадки агресивної поведінки? Ми всі чули про нещодавній напад на Ізраїль. Як коментують це у Туреччині? Так, про що? Так, ставлення мусульман Туреччини до християн. Чи таке ж терпиме, як питань до покриття з хусткою? Ну, я коли їхала сюди, чесно, дівчата, я не знала, куди я їду, що воно, як воно. Мені якось було страшно. Я боялася жінок покрити в хустках, да? Вони мені якісь, ну, я теж не знала, що мені від них очікувати. Ну, дівчата, я не була на морі, не в Туреччині, нічого ніде не знаю, не бачила. І що мені очікувати від цієї країни, від цієї культури, я не знала.
тому я кажу, мені якось було від них страшно. Я думала, що якщо я там тут буду з непокритою головою, то все, на мене, не знаю, будуть тикати пальцем, нападуть на мене, поб'ють мене і скажуть, що я там, не знаю, грішниця і таке щось. А коли я сюди приїхала, то я побачила, що просто люди в шортиках, в топіках, і покриті, і з хустками, і повністю в паранджі, одні очі тільки видно. Які хочеш, з волосами сіро-буромаліновими, і хто, кого тут тільки немає, і яких тут тільки немає. І всі живуть разом в одному місті, абсолютно нормально якось зживаються, вживаються. Да, є якісь квартали, можна сказати, там, де люди, ну як сказати, спальні квартали, да, де звичайно люди живуть, там може бути більше покритих. Райони там туристичні, де багато готелів, де багато приїжджає туристів. Звісно, що там буде більше людей відкритів і туристів, і всяких, які ходять, в чому їм голова забажає. Ну, є, наприклад, країни, які, у яких ти маєш дотримуватися дрес-кода. Да? Якщо ти приїжджаєш в Арабські Емірати чи в Іран, то ти маєш дотримуватися якогось дрес-кода з голими пузами і ногами. Не прийнято ходити, да? Ну тут я такого не побачила. Я живу в Стамбулі. Я думаю, що в інших містах якихось більше закритих теж вас не поб'ють, не заплюють, але напевно, що будуть дивитися якось здивовано, якщо ви будете одягнені дуже відверто. Так ось, до християн, не знаю, нормальне ставлення до християн. Я колись купляла щось. Не пам'ятаю, в Росмані чи де, Ватсоні я купляла тут в торговому центрі щось, і переді мною стояла жінка, вона розплатилася, і щось їй там не вистачало, якихось 5 копійок там, чи 10 копійок, чи 15, чи 50, я не пам'ятаю. А в мене завжди повна сумка тих копійок. Ну, і я взяла і за неї просто дала, ну, скільки там тих копійок, хоча турки, вони завжди, вони навіть в аптеці вам. Ай, немає у вас одної ліри, ну, нічого страшного, да, от у нас в аптеці все має бути до копійки. А тут навіть і в аптеці не, ну, не звертають там на увагу на якісь дрібні гроші. І так само я дала для неї за ці копійки, і продавщиця мені каже, ні, не треба, і я ж, ми щось там, декілька слів я сказала, і вони зрозуміли, ну, ця жінка, що купляла, за яку я заплатила, що купляла переді мною, вона зрозуміла, що я іноземка. І вона мене потім питає, звідки ви? Я кажу, з України. І вона каже, о, то ви ортодокс, ви, типу, ортодоксальна християнка. Я така, ну да, хоча, знаєте, ну для мене християнин, ну хтось такий, хто дійсно там і в церкву ходить, і все виконує, а я себе якось не причисляла до якоїсь дуже релігійної людини, да? Ніби християнка, але яка, непонятно яка, коротше. Так ось. І вона мені каже, о, а я теж християнка, і показує мені брілок від ключів, така іконка Діви Марії, чи там Свята Трійця була, я не пам'ятаю, що там було, ну, Діва Марія, я точно пам'ятаю, що була на цьому брілочку, ніби така іконка. Ось. Тому є тут і християни, і багато тут дуже, я не знаю, свідків Єгови, якихось інших протестантів-християн. Нема взагалі ніяких проблем, я не знаю. Поки один до одного ніхто не лізе, не чіпає, не сперечається, не доказує якусь істину, ви собі живіть, вірте в своє, інші люди живуть, вірять в своє. Знаєте, хто вірить у щось, його вже не переконати. Да? Свідків Єгови, які вірять, я не знаю. Оце недавно, просто у вівторок, коли я поверталася з свекрухою додому, то перед нами сіла одна жінка, і теж ми зрозуміли, що вона іноземка, і вона з нами почала говорити, і ми з нею почали говорити. Ой, вона сама канадка. Коротше, де хоч вона жила, в Росії вона жила, в Москві вона жила, всюди вона жила, і російську мову вона трохи, ну, знає російську мову, і по-англійськи, і вона з Канади, вона з французькомовної Канади. Вона свідок Єгови, да? То от вона мені сказала, що, ну, я там теж якісь їй задавала питання, вона мені, і вона мені сказала таку фразу, ну, що Ісус же ж це там син Бога, це там Ісус, вона сказала, Ісус це не Бог, Ісус це син Бога, Ісус це самий перший ангел. Я думаю, ну, вже я ще такого не чула, що Ісус ще й ангел. Тому, знаєте, поки, ну, якщо людина в щось вірить, то вже ви її не переконаєте.
все, я не знаю, так, що я хотіла далі сказати. Чи християни, є тут церкви, і я так само, я їздила в Європейську церкву, в православну церкву. Ну, якось вона відрізнялася від нашої. Там, по-перше, були стільці, жінки, кажу, були без хусток. Але це, знаєте, церков тут є багато, тільки людей не дуже багато, християн, які в ці церкви ходять. Я думаю, що ну, в більшості ці церкви закриті. От, наприклад, я скільки не гуляла в Стамбулі, от в мене чоловік, як не бачить церкву, то всюди рветься в кожну церкву, щоб, ну, туркам завжди цікаво. Вони зайдуть, подивляться, пофотографують все. Вони не обходять церкви там сотою дорогою, там, щоб там, не дай Боже, там, як вони зайдуть, то щось з ними станеться. Ні, вони завжди заходять в ті церкви, завжди їм цікаво. Але вони завжди закриті на будні дні. А в неділю, можливо, там є якісь служби, але в неділю, знаєте, в мого чоловіка єдиний вихідний, і от ми коли їхали, знаєте, це... На службу треба їхати рано вранці. Це потрібно встати йому в неділю рано вранці. Один раз, коли я хотіла поїхати, він мене завіз, ми встали, ми поїхали на європейську частину, це довго їхати. Ми приїхали на ту службу, там побули і потім повернулися. Так ось. Ще до Османської імперії Рим же ж був, ой, Стамбул же ж був під Римською імперією. І тут були православні люди жили. І коли Османська імперія захватила Стамбул, завоювала, не знаю, як її сказати, то у мусульман є таке правило, що церкви і ці плодові дерева, тварин не можна знищувати. І люди, якщо вони ховаються в церквах, навіть якщо це чоловіки, жінки, діти, неважливо, якщо людина знаходиться в церкві, не маєте права її вбити. Да? Тому так люди могли, наприклад, себе врятувати, ну, хто не йшов в прямий бій, а мирні люди, які ховалися, наприклад, там в церквах, їх не мали права вбивати і руйнувати церкви. Знаєте, я порівнюю зараз з тим, як Росія воює і захоплює наші міста, да, що стирає просто все з лиця землі. Не то, що там про дерева чи тварин, не то, що в церкві все, просто все стирає з лиця землі. То в Стамбулі дуже багато збереглося церков, от тих старих, яким уже по більше тисячі років. Які ще були, не знаю, які ще були побудовані навіть до пророка Мухаммеда. Айя Софія та сама, і інші є церкви. Айя Софія – це просто сама така велика, і вона там в центрі. І багато дуже є інших церков. Є острови, на яких є церкви. І воно все час від часу реставрується по мірі необхідності і не винищується. Ну, просто деякі, можливо, там, от, як Айя Софія, вона була то мечеттю, то потім музеєм, потім тепер вона знов стала мечеттю. Зараз вона і мечеть, і туристична, і мечеть буде. Так, це на рахунок... А, і до речі, Україна, коли брала оцей... О, Боже, як це називається? Ну, ніби канонізувала Українську православну церкву. Вони ж її брали в Стамбулі. Тому що цей головний патріарх всієї ортодоксальної церкви, він знаходиться в Стамбулі. Коли... Османська імперія захопила Стамбул, то оцих, як сказати, найвищих патріархів ортодоксальних, їх ніхто не вигнав, не вбив, не знищив, не переселив в інші країни. І тому цей самий головний патріарх, він так і знаходиться в Стамбулі. І до сих пір основний центр, там, де, кажу, там, де ми брали, не знаю, що воно, боже, я забула, як воно називається, ну, дозвіл на, ну, не дозвіл, благословення на Українську православну церкву. Це ж було в цьому. І, як сказати, примусу у релігії немає. Ну, я думаю, це взагалі логічно, що, ну, якщо ти заставляєш людину, це ж не від щирого серця буде, да? Це буде просто під примусом. І...
Так, зараз секунду, яка це країна, мені треба згадати. Мусила дивитися в Гуглі, тому що мені чоловік розказує цю історію, хто там, що, де. Якщо чесно, я дуже так не люблю ці історії, війни, слухати про ці війни, хто коли, куди кого захопив, але ну вже що було, те було. Так ось, що мені чоловік казав, наприклад, що от Косово, вони ж мусульмани, да? Але не всі країни, які були під Османською імперією, вони прийняли іслам. Да? От Косово, вони самі, як сказати, ну, прийняли іслам, тому що вони бачили те, що ніхто не примушує їх міняти релігію. І християни, які хотіли ходити в церкву молитись, вони так і ходили. І хто хотів стати мусульманами, вони стали. Так, я не знаю, все, більше я, напевно, про це нічого не хочу сказати. Ой, так. Як часто зустрічаються випадки агресивної поведінки? Ну, до кого? Не до кого немає випадків агресивної поведінки. Ми про нещодавній напад на Ізраїль, як коментується у Туреччині. Ой, ця тема то взагалі така складна, така давня і глибока, що тут не знаю, скільки це треба розповідати. Як це коротко сказати? Ізраїльське царство, воно закінчилося ще 700 років до нашої ери, ще до приходу Ісуса, воно закінчилося ще 700 років до того. Ізраїльське царство. І, знаєте, Росія напала на нас через те, що 100 років назад щось там було, вони собі перечитали, подумали, і вирішили, що а не так їм, не підходить їм так, як зараз, і вони хочуть переіграти все по-новому. А євреї вирішили переіграти те, що було ще 2700 років назад. Так ось, ну, держава Палестина, вона і була така держава. Навіть коли було царство ізраїльське, то филистимляни, вони і на той момент вони були. І я це так хочу зараз в трьох словах розказати, в трьох словах, як це є. Ой, не буду казати, як хто. Історичні ці. Історична сфотка. Ой, коли було царство, потім царство ізраїльське, воно розпалося на дві частини. Було північне царство ізраїльське і було юдейське царство. Юдейське царство, це можна сказати, ті самі євреї. Північне царство потім, оце 700 років до нашої ери, північне царство єврейське вже все припинило своє існування і залишилося тільки царство юдейське і ну, филистимляни, там Аравія і якісь там інші, не знаю, як вони там царства називалися. Так ось, їх постійно хтось захоплював, вони постійно були під кимось. Але від того, знаєте, наприклад, що вас хтось захопив, ви не перестанете бути. От, наприклад, якщо юдеї були під римлянами, це не значить, що вони стали юдеями. Да? Якщо чеченці окуповані Росією, це не значить, що вони стали росіянами. Так само і тоді. І є такий нюанс, знаєте, що филистимляни, вони розмовляли на арамійській мові. І юдеї, вони розмовляли на арамійській мові. Хоча вони ті самі євреї, але вони розмовляли на арамійській мові. І ми знаємо з Біблії, що Ісус, він розмовляв арамійською мовою, не єврейською. Частина тих євреїв, які були із царства єврейського, вони, звісно, знаходилися і в Юдеї. І їх виганяли із Юдеї. І де вони тільки не були, ці євреї, їх зівсюду їх виганяли. І, ну, взагалі, євреї розкидані по всьому світу, да? Є у євреїв такі пророцтва і у християн такі пророцтва, да? Як про вигнання євреїв з землі обітованої. І євреї розкидані по всьому світу. Ну, якось, я не знаю, так стається історично, що просто от євреї, весь світ, їх, де б вони не були, їх всюди десь хочуть виперти з країни, щоб їх було мінімально. Я не знаю, це, напевно, треба питати євреїв, що з ними не так? Як случилось так, що весь світ якось так
Против них налаштований. Треба їхати в Умань, коли вони приїжджають на паломництво, знаєте, і проникатися єврейською культурою, щоб якось зрозуміти цю культуру, цю націю, цей народ. Так ось. Що? Євреї, які юдеї, які залишили, які продовжували своє існування в із того царства юдейського, да? Юдеї, іудеї, по-нашому, вони, у них є послання, да, яке їм послав Мойсей. Це вже я говорю таке з Біблії, знаєте, захожу на цю біблію, на біблійну територію, щоб якось, можливо, було краще зрозуміло, що воно, чого і як взагалі так сталося. Був Мойсей, да, і він... Євреї дотримуються Тори, послання Мойсея. І по Торі вони знають, що вони були вигнані із землі обітованої, і вони не мають права створювати свою країну до приходу Месії. Але так як ми знаємо, що вже вони задовбалися чекати того Месію, знаєте, тому що якби він вже приходив, просто він їм не сподобався, і вони його не прийняли. Мені якось в тіктоці попалося відео одної єврейки, у неї чоловік равин. І хтось в неї запитав, а хто для євреїв Ісус? І вона така, ну там, щось говорила, там мені задали питання, ля-ля-ля, вона така була, там розказувала, і така, хто для євреїв був Ісус? І тут в неї таке обличчя міняється, і вона така, це самий хужий там брехун, лжець. Просто її обличчя, не знаю, в мене мурашки просто по тілу були від її просто самого виразу обличчя, як вона говорила, наскільки це брехун, лжепророк, злодій, там крадій, все на світі, тільки... Я цього навіть не знала, що говорять євреї про Ісуса, що Ісус – це, коротше, чоловік, який там, прислужував в храмі Господньому, і він з того храму вкрав написане ім'я Бога. Він це ім'я якось там, як сказати, вивчив, тому що ім'я Бога ніхто... не знаю, там, чи не може запам'ятати, чи що. Ну, неважливо. Він в храмі вкрав написане ім'я Бога, він його прочитав, і через це він став мати надзвичайні можливості. Через це він зміг літати, зцілювати, робити всякі неймовірні чудеса. Ось це те, що вірять євреї. Хто такий Ісус? Самий худший, вообще, хто може бути. І євреї по Торі, вони чекають Месію. Вони його вже чекають 2000 років і нічого не дочекаються. Тому ось це, коли їх вже гонили після Другої світової війни, знайшлися такі люди, да, які перечитали Тору і сказали, так, ми тут зараз все переіграємо і перетолкуємо, і зможемо ми вже будувати свою країну. Тому що по... Євреї, які юдеї, вони вірять, що вони не мають права будувати країну до Месії. Коли прийде Месія, тоді він їх возглавить, і тоді вони зможуть збудувати свою країну і відновлять храм Соломона, да, який зараз на території Єрусалима, там ще сама головна святиня мусульман знаходиться. Ну, не сама головна, бо якби сама головна буде в Мекі, в Медіні і в Єрусалимі. Так, ці євреї, які вже вірять в те, що не треба чекати Месію, треба брати діло в свої руки, будувати свою країну, зносити там ті храми і відбудовувати самим храм Соломона. Ці євреї, вони називають себе сіоністами. І от зараз євреї, які живуть в Ізраїлі, вони, ну, це євреї-сіоністи. Я думаю, ви чули сіонізм, сіоністи. І про що я розказала? Про царство юдейське і про Філістину, Палестину. В
Філістина, вона була під окупацією і Османської імперії, і остання вона була під окупацією, під англійською окупацією. І ось уже після Другої світової війни, коли знову цих євреїв вже зівсюди перли, вбивали, винищували, і їх ніде не хотіли, то Англія запропонувала їм, так як Палестина була під окупацією Англії, то Англія запропонувала євреям їхати в Палестину. Ніби ми вам віддамо цю землю, цю країну, забирайте собі, повертайтесь на свої там історичні землі, будуйте свою країну. І все. І на тому, ну, і на тому Філістина якби закінчилася. Да? Ну, складне це дуже питання, знаєте. Нам, як людям, ніби шкода євреїв, да? Ми думаємо, ну, от, наприклад, я так думаю, да? Ну, якось так, ніби країни в них немає їхньої, да? От євреї є, а країни немає. От, але можна зрозуміти і тих палестинців, да? Які жили не 1700 років до того, да? А які жили на своєму місці, жили ще 50 років, ну, коли вже стали, коли євреї стали. Ну, після Другої світової війни, да? Була така країна, Палестина, і вони там жили, ці люди, вони постійно там жили. І тут настав такий момент, що, ну, все, їх просто виперли, витіснили, зробили це дуже, дуже розумно, дуже хитро. Мені здається, ну, ви ніколи не перехитрите єврея. Сама хитра нація – це євреї. Вони не прямо в лоб, вони вміють так тонко, так викрутить вимани. Знаєте, не даремно анекдоти всі всякі про якусь хитрість чи про якусь там, знаєте, якусь таку бережливість, жадність – це щось про євреїв. Ой, Боже, люди, не закидайте мене цими тапками, помідорами чи ще чимось. Претензії не до мене. Я євреїв нікуди не виганяла, землю їхню обітувану не забирала. Про це питання не до мене. Так ось. І звісно, що, ну, турки, звісно, це не підтримують. Це, ну, вони рахують також, що Палестина окупована Ізраїлем. Ось. Не знаю. Дуже, дуже можна глибоко в це купати, розмусолювати, розсусолювати. І євреї, до речі, ті, які юдеї, іудеї, вони також виходять на протести. Їх можна побачити на протестах, вони теж з цими такими пейсами, в таких шляпах. І вони виходять на протести проти цієї окупації, тому що вони говорять, що вони не приймають те, що вони мають право на свою країну. По Торі вони мають бути розкидані по всьому світу, і вони мають знайти спільну мову, спільне співіснування з різними з різними народами світу. Знаєте, от так само, як є, знаєте, цигани, да, вони ж по всьому світу розкидані, і вони якось живуть, в кожній країні є ті цигани. І живуть, і ніхто їх звідки не випирає. От в Туреччині є курди, да? Курди, у них є своя мова. І вони живуть на території Туреччини, Ірану і Сирії, а країни своєї вони не мають. Ну, вони, звісно, тероризують Туреччину і інші країни, роблять всякі терористичні акти для того, щоб відвоювати якусь свою частину землі. Ой, ну таке. Все, не знаю, що ще сказати. Як це коментують в Туреччині? Не підтримують Ізраїль. Сіоністів не підтримують. І багато хто в світі виходять, не тільки мусульманські країни, а й інші країни, тому що бачать, як... Ну, я не знаю. Я вже не знаю, чи можливо якось відкотити цю ситуацію назад, тому що я не думаю, що палестинці зможуть щось собі повернути, якісь свої землі. І, ну, не знаю, коротше, побачимо, що воно буде. Багато пророцтв є на цю тему. Все, що могла, сказала. Не знаю, що ще сказати. Я в цьому не дуже, якщо чесно, сильна. Я тільки оце, коли приїхала в Туреччину, то щось там
трошки чула, трошки побачила, почула якусь там думку, хто що думає, почитала щось, але дуже сильно не... Так, є ще одне питання, ну я на нього не знаю, відповіла. Добрий вечір, питання, чи ваш чоловік одружився би з вами, якщо б ви мали іншу віру? Яку ще іншу? У мене вже була інша. Ну, я ж одружилася з ним, я була християнка. І в нас була така домовленість, що ти одружуєшся, ти знаєш, що... Ну, я знала точно, що я не мусульманка. Чи я християнка, я сама ще не знаю. Ну, якби... Я християнка, ну, така, знаєте, як всі, формальна, десь там на бумазі. Ну, я точно знала, що я не мусульманка. І коли ми одружувалися, то я йому сказала, ти ж знаєш, що я не мусульманка, і я не хочу, щоб ти надіявся, що там, ой, ну добре, там через рік, два, три вона стане мусульманка, і все буде, типа, затреться, замнеться, і ми її, ну, там, переубідим. Так, у нього було... Ну, він сказав, я тебе заставляти нічого приймати не буду. І ми на тому зійшлися. У нього була одна умова, що якщо в нас будуть діти, то вони будуть мусульманами. Я на це теж погодилася, тому що я знаю, так, ну, якщо я не мусульманка, то що я можу навчити твоїх дітей? Я їх точно не навчу ісламу. Якщо ти їх сам не навчиш, то вони будуть такими мусульманами, як, ну, не знаю хто, як я, папа римський. Якщо ти їх щось навчиш, то вони, можливо, будуть. А якщо ти їх не навчиш, то вони не, ну, вони не будуть мусульманами. Вони будуть, ну, да, вони будуть казати, да, ми мусульмани, але крім того, не буде це ніякої нести цінності. Я думаю, ну, а як діти виростуть, то вони вже самі там собі можуть вирішити, хто вони, ким вони хочуть бути. І як воно буде. Ось на такому ми зійшлися, і так ми поженилися. Мусульманам можна одружуватися на християнках і на іудейках, на тих людях, які вірять в існування Бога. Не можна одружуватися на атеїстках, хто взагалі не вірить в існування Бога. І на якихось багатобожницях, на, ну, не знаю, на, ну, наприклад, там на індусках не можна одружуватися, тому що вони поклоняються різним статуеткам всяких там богів, слонів і всякого іншого. А християни ніби вірять в існування одного єдиного Бога, і євреї теж вірять в існування одного єдиного Бога. Так. Ще один просто такий коментар був. Не, це не той коментар, де він? Де ж це він? Ну, що мені написали, що це вас змусило запакувати себе в цей наряд? Можливо, на догоду комусь, насолоджуйтесь молодістю, в хустку ще встигнете себе закутати. І, ну, тут я хочу просто прокоментувати. Я там написала таку довгу відповідь. Смисл в неї такий, що ми ніхто не знаємо, коли хто помре, да? Ось на минулому тижні, в неділю, подзвонив хтось для мого чоловіка і сказали, що в нього помер однокласник. Ми ще не знали, що, як він помер, чого він помер. І в понеділок ми вже дізналися, бо вже всі новини це показували. Я не знаю, що там сталося за якесь, не знаю, щось там хтось в кафе вони сиділи, він сидів зі своєю нареченою, щось вони там з якимись двома молодими хлопцями, 20-23 роки, якісь хлопці, щось вони з ними там поспорили чи що, і ці хлопці, ну, вони поспорили, це все закінчилося, і ці хлопці пішли. Цей чоловіка, мого однокласник, він купляв каву на касі, а ці хлопці повернулися, і вони на нього налетіли ззаду і вдарили його в голову. Він впав, вони ще на нього, ну, налетіли, там його ногами били, ну, це дуже швидко воно закінчилось. Але факт в тому, що він помер, 34 роки хлопцю, вийшли просто з дівчиною, з нареченою своєю попити кави, да? І через якусь дурницю, через якесь непорозуміння просто вмерла людина. Чи хотіли вони його вбити? Я думаю, що вони його не хотіли вбити.
Але так сталося, да? Що один удар в якесь таке місце, можливо, чи в вісок вони йому попали. Ну, один удар, і все, людини нема. Так само, коли землетрус стався в Туреччині, да? 50 тисяч людей. 50 тисяч людей просто заснули, лягли вдома спати. І загинули цілими сім'ями. Ніхто ж, ну, хтось міг подумати, що це їхній останній день? Ніхто не міг подумати. Так само люди в Україні, да, коли лягають спати, хтось думає, що в мій будинок прилетить, ніхто не думає. І так кожен про себе думає, що це буде з кимось другим, не зі мною. І я ще хочу сказати, що так само я не знаю, скільки я буду жити. Ну, добре, як я доживу до старості, да? А якщо я не доживу до старості, да? Якщо я не знаю, коли я помру, хвороби є різні, що хочеш, є якісь випадки, є машина збила, та що хочеш, землетрус може бути в Туреччині, в Україну поїхала, може бути ракета прилетить. Все, що хочеш, може бути в цьому житті. І так, от, наприклад, ну, я ж не хочу сказати, що о, я така святоша і це. От, мені 35 років, да? От я дивлюся на своє там якесь минуле. І багато речей, про що я жалію, і багато речей є, які я думаю, блін, ну можна було зробити по-іншому, ну можна було десь змовчати, а ну можна було десь якусь більше доброту проявити, а можна було десь когось більше підтримати. І в мене багато речей таких ставалося, що я там думала, ой, ні, я так ніколи не зроблю, там, чи ще щось. І потім стається воно так, ти щось робиш і думаєш, боже, ну ти ж не така, ти ж казала там, що так не зроблю, чи таке щось не станеться. І багато є чого, що я жалію і думаю, блін, ну можна було би це все по-іншому зробити якось. І воно одне, коли ти дивишся на минуле і, ну, наприклад, мені 35 років, да, і в мене ще якась є надія, що я доживу до 60 років. І мені не хочеться в 60 років подивитись на своє минуле, і думати, а ну чого ти не зробила, а ну чого ти цю хустку не носила, да, коли була молода, чого ти нічого, ніяких зусиль не приклала для того, щоб не жаліти про щось, про минуле. Да? То мені здається, це буде більше сумніше. Тому що мені зараз 35 років, і я ще сподіваюся, що коли мені буде 60 років, я ще встигну багато чого зробити такого, що, про що я буду, ну не знаю, гордитися чи радіти з чогось. І не буду жаліти. Тому, ну, насолоджуйтесь молодістю, а в хустку ще встигнете себе закутати. Нічого ми не знаємо, що ми встигнемо, що ми не встигнемо. І ми самі бачимо на наших очах, як життя молодих людей обривається просто за одну секунду. І ми не знаємо, коли настане наша секунда. Тому так. Тому не сумуйте, бо я рада, що я ношу цю хустку. І взагалі мені релігія дуже багато дала якогось, не знаю, якогось спокою. Просто спокою. Просто спокою навіть в цьому дурному, сумасшедшому світі. З усім цим, що робиться, просто дала спокій. Якийсь такий внутрішній спокій, що не страшно навіть померти завтра, якщо чесно. Тому все. Боже, натренділа вже знову на 35 минут ця проповідь була. Так. Ну, про в'язання ви почуєте де хоч. На в'язальному ютубі стільки розумних, класних дівчат. А хто вам ще таке розкаже, як не тетя Іра, про всякі релігійні штучки, прибамбаси. Так що таке. Все. Слухайте, думайте. Я не знаю, що ще сказати. Всіх цілую, всім пока. І ще щось хочеться трендіть і трендіть, знаєте, ніяк не може торохтілка закінчитися. Вже і горло не болить, вже розговорилася. Все, всі любі теми обговорили. Тоді побачимося в наступному тижні.